Інформація про можливе замінування будівлі надійшло до поліції о 16-й годині. З основної будівлі людей евакуювали. Сесійна зала, яка розташована за тією ж адресою, в тій самій будівлі, але в іншому корпусі роботи не припиняла. О 16-й годині на лінію 102 зателефонував невідомий чоловік, котрий повідомив, що обласна рада замінована, після чого кинув слухавку. Одразу на місце події виїхали працівники ДСНС, кінологи та патрульні поліцейські. Людей евакуйовано. Будівлю оточили червоною стрічкою. Біля неї чергували медики. За півгодини до повідомлення про замінування в облраді висунули на голосування кандидатуру на посаду голови обласної ради Олену Дмитренко. Ну, я думаю, що це поступив неправдивий звон, навмисно. Це зроблено навмисно. З якою метою і хто це замовив? Можемо тільки здогадуватися, хто не зацікавлений в тому, щоб пройшли сьогодні обрання голови, щоб пройшла сесія. Ті, мабуть, і замовники. Депутати інших політичних фракцій замінування обласної ради після оголошення кандидата на цю посаду прокоментували так. Я впевнений, що це провокація. Це ті, хто боїться чесно програти, починають всілякими шляхами відтягувати цей процес голосування. Лічильна комісія прийняла рішення перенести голосування за голову на 9 грудня. За це рішення не голосували представники трьох фракцій, які мають більшість в облраді. Вони почали формувати склад нової лічильної комісії. Зараз при наявності вже існуючих рішень про призначення дати, часу, місця, порядку голосування, деяким політичним силам це не сподобалось, вони зараз намагаються розпустити діючу комісію, яка прийняла це рішення про організацію таємного голосування голови облради. Будь-які рішення, які будуть в подальшому прийматися, затверджуються новим складом лічильної комісії, може ставити під сумнів з точки зору легітимності та законності. Гордій Єрмак, Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.